Тривожна провокація. Ефір нашого телеканалу зазнав зовнішнього втручання. Напередодні ввечері невідомі перешкоджали трансляції головного політичного шоу країни. Головна тема – вибір. У студії Олени Кот керівники усіх силових відомств Арсен Аваков, Юрій Луценко та Василь Грицак гарантували громадянам чесні вибори. Та через дії зловмисників частина аудиторії, а це мільйони глядачів, цього так і не побачили. Ми впевнені, що таке нахабне посягання на свободу буде справою честі і для Служби безпеки, і для Генпрокуратури, і для Міністерства внутрішніх справ. Цикл «Україна обирає президента» продовжить Катерина Федотенко. П'ятниця, 20:50. У студії останні приготування до прямого ефіру. Тема – чесні вибори, як захистити свій голос. До виборів президента рівно місяць. Це спецпроект «Головна тема – вибір». Міністр внутрішніх справ, генпрокурор та голова СБУ на всю країну заявляють, забезпечити прозоре волевиявлення для них справа честі. И этот выбор – это не выбор только президента, это выбор пути. Мой долг, как министра, обеспечить прозрачные выборы. И мой долг быть равноудаленным от каждого кандидата. Та вже у перші хвилини програми від глядачів каналу посипалися скарги на проблеми чи відсутність сигналу трансляції. Панове, надійшла інформація про те, що наші глядачі не в усіх регіонах можуть нас дивитись. Про це нам пишуть користувачі у соцмережах. Кажуть, що зник сигнал. Наша технічна служба перевірила цю інформацію і дійсно є спроби заглушити наш сигнал і нашу трансляцію. Про проблеми із сигналом написали ледь не з усіх куточків країни. Херсонська область – зник сигнал. Полтавська область – зник сигнал супутника. Кіровоградська область – немає зв'язку. Зник ще о 21:00. Думаю, що в першу чергу Служба безпеки буквально завтра опрацює це повідомлення. Чекати не довелося. Василь Грицак у прямому ефірі доручив Службі безпеки розібратися в ситуації. Керівники ГПУ та МВС його підтримали. Наскільки ж треба було комусь не хотіти, щоб силовиків показали разом в одній студії, і вони демонстрували єдність і готовність забезпечити вибори. Я прийду, щоб нас показали разом. Супер, хороша ідея, Арсен Ильич. Так ось, дякую. Так ось, дійсно, співробітники Служби безпеки вже включилися в роботу по повній, і ми обов'язково віддокументуємо факт несанкціонованого втручання в діяльність інформаційних систем. І я переконаний, що Генеральна прокуратура нас підтримує, і ми внесемо кримінальне провадження і зробимо все можливе, щоб витягти цих потвор на світло, кому не вигідно на сьогодні, щоб ця передача, пробачте, щоб ця передача була показана по телебаченню. 40 хвилин. Саме стільки часу зловмисники втручалися в ефір. І це не вперше, каже директор департаменту розвитку мережі мовлення каналу «Україна» Богдан Жданов. За останні місяці це третій випадок. Загалом же їх було близько півсотні. Это очень сложно, это стоит больших денег, но это возможно. 100% это внешнее вмешательство. Почему? Потому что у нас есть непосредственно запись уровня сигнала, где четко отслеживается то, что это делается намеренно, а именно вносится помеха в определенное время с определенным уровнем сигнала, что атмосферные явления не могут так четко и слаженно работать. Телеканал «Україна» чекатиме на обіцяну в прямому ефірі відповідь силовиків щодо розслідування, але нахабне втручання в сигнал вимагає більшої мобілізації, упевнена директор каналу Вікторія Корогод. Відбулися події, які дуже негативно відбуваються на діяльності засобів масової інформації, особливо в нашій країні, особливо зараз, в період виборчої кампанії, виборчого процесу. Тому ми дійсно звертаємося і до президента України, і до уряду, і до правоохоронних органів, і особливо до міжнародних інституцій, щоб вони привернули увагу на всі ці інциденти і допомогли нам відновити нормальну, стандартну роботу засобів масової інформації, як у будь-якій цивілізованій країні цього світу. Представники супутникового оператора теж підтвердили факт втручання у сигнал. Зі свого боку обіцяють, зроблять усе залежне, аби глядачі телеканалу мали можливість безперешкодно дивитися в ефірі улюблені програми. А ще планують виявити місцезнаходження зловмисників та передати інформацію слідчим. Катерина Федотенко, Валерій Савицький та Юрій Керча. Сьогодні канал «Україна».
І одразу по завершенні програми «Головна тема. Вибір» ми спеціально записали звернення силовиків до всіх кандидатів та до всіх виборців. Їх ви почуєте завтра у програмі «Сьогодні підсумки» з Олегом Панютою о 19-й. Ця інформація важлива для кожного українця. Не пропустіть.